Кошти для поповнення держбюджету влада бере із кишень українців. Так заявляють у Федерації профспілок України. Там нагадали, що не про те, що нещодавно був ухвалений закон 56.00, який, на їхню думку, збільшує податкове навантаження. Якщо раніше із простих українців, формуючи бюджет, знімали 3 шкури, то нинішній уряд спромігся зняти 33. Відтак, розмір бюджету і його видаткова частина зросла на 55 мільярдів гривень. І разом з тим, у бюджеті не передбачено серйозної нової соціальної політики. Уряд так і залишає простих українців один на один із своїми проблемами. Отже, наступного року ми ризикуємо не мати ні селянства, ні малого бізнесу, ні середнього бізнесу.